Дощовий паводок затопив сотню будинків на Львівщині. У селі Зарічне Стрийського району посеред ночі розлилася річка Турянка. Працівники ДСНС врятували трьох людей. Одну жінку передали медикам у шоковому стані у воді. Житлові будинки, дві крамниці, ветеринарний пункт і клуб-бібліотека. Село відрізане від цивілізації, бо дорогу до нього теж захопила вода. До села 2 кілометри, але потрапити туди можна хіба що на надувному човні. Проте рятувальники кажуть, і це надто небезпечно, бо може знести течією. Велика вода застала людей серед ночі. Селяни кажуть, спати не лягали, бо з вечора сильно лило. Ходили дивитися до річки і вже знали, що скоро почнеться повінь. Я пішла отут воду хати піднімати, ту куток той. А вода летить до хати, що навіть не можна. Я навіть не встигла підняти піранки із того. А отут вон витадіться, лінолеум здерло, підлогу зірвало. Люди кинулися рятувати меблі, побутову техніку і худобу. Поки я віднесла свинку туди до сусіди, то вже в хаті вода була. За ногами, розумієте? За 10 хвилин вже все затопило повністю. Село Зарічне на межі між Львівщиною та Прикарпаттям. Гірська річка Турянка затопила хати, а річка Свіча – дорогу і відрізала село. На допомогу людям припливли рятувальники. Запливали ми прямо під хати, заходили прямо в помешкання, питали людей, чи не потрібно їм щось привезти або їх доставити кудись. Є небезпека, тому що течія швидка, течія потужна, і сніг людину збиває, якщо вона йде. Вода у селі сягала 1,5 метри, кажуть рятувальники, і лише по обіді почала трохи спадати. Дочекаємося, коли впаде рівень води, тоді будемо надавати допомогу населенню по відкачці води. Близько 65% будинків тут застраховані, але всі обійстя обстежать, складуть акти і спробують допомогти самотнім людям, каже голова села. Будемо звертатися до районної ради, щоб з районного бюджету допомогли тим людям відшкодувати ремонтні роботи і втрату тої городини, садовини. Тут кажуть, уникнути підтоплень було неможливо, бо одна з річок проходить просто по селу, тож спорудити там дамбу неможливо. Чи лягати спати цієї ночі жителі села Зарічне не знають, бо синоптики й далі попереджають про сильні опади, тож, можливо, їм знову доведеться вичерпувати з будинків воду і річковий намул. Наталка Волосацька, Андрій Попович, Львівщина, Спецкор 2+2.